Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні 23 квітня, і ми відзначаємо Всеукраїнський день психолога. На розмову з нами в прес-центрі ми сьогодні запросили психологів Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Анастасію Сенько та Вадима Потеряхіна. Вітаю. Доброго дня. Почнемо, мабуть, з Вадима. Прошу, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли взагалі в професію психолога і чи одразу ви працювали в службі ДСНС, чи, можливо, в якихось інших сферах взагалі працювали? Добрий день. В мене цікава дуже історія стосовно моєї професії. Відповів з кінця. Почну з того, що як я потрапив. Мені з самого дитинства хотілося, точніше, не хотілося, а я аналізував людей, якості людей. Ну, це якийсь талант чи дар, я не можу це пояснити. Просто я зрівнював однакові якості у людей, і так от повелося. Потім, коли вже прийшов час поступати до якогось університету, я закінчував школу, мені треба було вирішувати це питання, куди, як я хочу далі продовжити своє життя, отримувати освіту і жити вже дорослим життям. Дуже мені хотілося потрапити в ДСНС, бо коли я навчався ще в школі, це в моєму селищі було дуже престижно, Національний університет цивільного захисту України. І тому я вирішив, чому б не попробувати поступити до університету. Чому саме факультет психології я вирішив? Ну, так як це постійно супроводжувало моє життя, аналіз людей, якостей, тому це було основним вибором. Анастасія, у вас яка історія? Вітаю. Здається, у мене не така романтична історія, як у мого колеги. Я, коли прийшов час обирати професію, розуміла, що точні науки, ну, це зовсім не моє. Гуманітарні, так. І так же повелося, що в мене в сім'ї дуже багато вчителів. І на початку я думала, що я буду, можливо, викладачем. Також я думала про вихователя в дитячий садок. Але мій друг вступив до нашого Національного університету цивільного захисту України. І я вирішила поїхати туди на день відкритих дверей, особливо, ну, не розуміючи, які там факультети, які спеціальності. А коли приїхала, я дізналася, що там є факультет соціально-психологічний, сказала мамі, ну, напевно, буду пробувати. І, чесно кажучи, я ще ні разу не пошкодувала, що я вступила саме туди. Особливо, коли почалася війна, я зрозуміла, наскільки ця професія важлива, що вона потрібна людям. Працюю, так, я ніде не працювала раніше, так вийшло, що після закінчення університету я отримала звання лейтенант, і за розподілом мене залишили працювати в Харкові, саме на посаді психолога. Скажіть, будь ласка, я так розумію, завжди була так посада психолога в ДСНС, тобто це ж не лише з початком повномасштабного вторгнення вона стала настільки... Раніше теж була ця посада, так? Наскільки я знаю, ця посада з'явилася в 2005 році, але це було так давно, мені тоді було 5 років. Коли я прийшла працювати, так, ця посада вже була. А зараз з початком повномасштабного вторгнення збільшилася кількість психологів, які працюють в ДСНС? Ні, кількість психологів не збільшилась, нас за штатом 10, і це є, ну, напевно, в нашому гарнізоні, наш гарнізон один із небагатьох, де є така велика кількість психологів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу роботу безпосередньо, коли ви приїжджаєте на місце в Лучань, так, після прильоту. Як виглядає орієнтовно ваш сценарій далі? Як ви, по-перше, ви окремлюєте людей цивільних, так, яким потрібна допомога? Як взагалі далі все відбувається? Нам поступає виклик, що ми виїжджаємо на ліквідацію наслідків, а ми займаємося саме психологічним забезпеченням, надаємо психологічну допомогу, психологічну підтримку. І виходить так, що коли ми приїжджаємо, перш за все, ми турбуємося про свою безпеку. Ми дивимося, де, якщо, не дай Бог, буде якийсь повторний обстріл і так далі, де ми можемо заховатись. А потім дивимося по людям, можливо, хтось знаходиться в гострому стресовому стані, і, звісно, таким людям допомога надається в першу чергу.
Вадиме, ви розкажіть, будь ласка, про свій досвід допомоги цивільним після прильотів. Ну, я скажу вам так, як, ну, як це виходить на практиці, так? Ми приїжджаємо. Як я це роблю? Ми приїжджаємо. Треба обдивитися територію, але зразу концентрую свою увагу на особах. Ну, взагалі, це неважливо, це цивільні чи особовий склад, який працює. Просто продивляюсь кожного, дивлюсь в лице, як він себе відчуває. І із цього я вже виходжу, потрібна допомога чи ні. Ну, як для мене, я думаю, що і у психологів наших теж, ми дуже швидко виокремлюємо людей, які відчуваються якось не, ну, не так, як потрібно. Ну, знаходиться не в нормі. І тому це дуже швидко виходить. От які це можуть бути ознаки? Це не обов'язково, що там людина плаче чи якось себе поводиться якось? Ну, це не обов'язково вона плаче, але от коли, якщо ви спілкуєтесь з людиною взагалі, то вона себе відчуває спокійно. Якщо людина постраждала та має якесь відхилення, може вона переживає стрес, по ній видно, вона неспокійна. Вона може навіть мовчати, але вона відчуває неспокійно. І це на рівні відчуттів відчувається. І тому підходить, ну, наприклад, для того, щоб зрозуміти, точно це те, що відчув, вірно чи ні, я підходжу, питаю, як ви, можливо, водички дам попити, і тоді людина відкривається, або підтверджується, або ні. А якщо це дитина, яка різниця взагалі в допомозі дорослим і дітям? Чим відрізняється? Діти, вони не завжди розуміють, що з ними виникає, да, що з ними, про як вони себе відчувають, будемо так казати. Бо дорослі вони більш усвідомлені, і вони більш розуміють, що з ними на даний момент відбувається, а діти не завжди. Бо я навіть розкажу вам таку ситуацію. Була от така ситуація, що дитина почула вибух, і їй швидка допомога допомогла. Там валеріану дали, щоб відновити стан. А коли я почав з нею спілкуватися, то я зрозумів, що це, ну, як переляк. Бо вона дуже усвідомлена і ясно думала і говорила про це. А як ви розумієте, що ось вже стабілізувався стан людини-дитини, і ви можете залишити її саму і перейти там, ну, до інших людей для допомоги іншим? Чи взагалі після таких пережитих ситуацій краще людину одну не залишати? Річ у тому, що якщо це ситуація там, де постраждало багато людей, приділяється увага кожній людині, яку побачив. Бо якщо ти побачив, ти підійшов, поспілкувався для того, щоб людина відчувала безпеку, і ти дивишся, є люди ще, то ти з одною поспілкувався, потім переключаєшся на іншу і контролюєш цих людей. Можна я доповню? Так, так, звісно. Якщо це ситуація, коли велика кількість постраждалих, фізично охопити відразу всіх неможливо. Тому, як вже наголосив Вадим, ми спочатку дивимося на людей, які знаходяться в гострих стресових реакціях. І як ми бачимо, що людина вже стабілізувалася. По-перше, вона може попіклуватися про себе самостійно. Тобто в неї немає того ж самого ступору, шоку, агресії, істерики. Вона мислить, ти задаєш їй запитання, на які вона дає конкретні відповіді. Тобто ти розумієш, людина стабілізувалась, вона тут і зараз. Звісно, нервове тремтіння, воно присутнє, там тремтіння голосу, ми це все відчуваємо. Але коли людина може сама керувати своїм життям, і ми це точно бачимо, або поруч знаходяться її близькі, друзі, родичі, які можуть про неї попіклуватися, тоді ми можемо переходити до іншої особи. А скажіть, будь ласка, чи часто бувають випадки, коли ось не вдалося, от минув якийсь час, і ви бачите, що людині не стало легше, ну це якийсь такий складний випадок, чи часто бувають такі випадки, коли доводиться прямо от госпіталізувати людину? Особисто у мене був один такий випадок, це була бабуся десь 70 років, і в неї був такий великий шок,
сильний, вона забула, де вона проживає. Тобто з пам'яттю стались якісь негаразди. Де вона проживає, що відбувається навколо, хто ми такі, вона всі, від нас всіх відхаращувалась, не підходила, вона кричала, щоб ми її не чіпали. Тоді ми, звісно, передавали цю людину в карету медичної допомоги саме до медиків, і далі вони вже вирішували, що з нею робити. Ще хотілося б, зараз, мені здається, в будь-якому інтерв'ю, розмові згадується 24 лютого 2022 року. Скажіть, будь ласка, яким воно для вас було? Чи ви в цей день виїжджали, теж працювали по місту? Чи як все відбувалося? В цей день я не виїжджала, не працювала по місту. Я знаходилася на місці в головному управлінні. Там також було багато людей, яким потрібна була психологічна допомога, тому що це все була несподіванка для нас. Особисто для мене воно почалося, як і для всіх, з вибухів. Я розуміла, що відбувається, встала, зібрала речі і поїхала на роботу. І далі вже чекала вказівок керівництва, що робити далі. Хотілося б ще поговорити з вами про ваших колег. Я так розумію, ви працюєте із колегами безпосередньо, з рятувальниками, надаєте їм психологічну допомогу. Розкажіть, будь ласка, чи це в основному індивідуальні звернення, чи ви працюєте, можливо, з якимись групами підтримки в себе в колективі? Як це все відбувається? Ну, наша основна задача – це супровід особового складу пожежно-рятувальних підрозділів, аварійно-рятувальних підрозділів. Це відбувається, це може бути як індивідуальна робота, так і групова. Зазвичай ми проводимо заняття з елементами тренінгу або цілі тренінги для наших рятувальників. Для того, щоб стабілізувати їх після тих самих виїздів, покращити, підтримати їхнє ментальне здоров'я. Те, що вони переживають, це дуже важко, дуже страшно і... Вони залізобетон, який ми також повинні тримати, скажімо так. Як це зазвичай відбувається? В нас є певні графіки, за якими ми працюємо, або ми телефонуємо в підрозділи, говоримо керівництвам, що, звичайно, вони знають, що якщо є потреба, вони нам телефонують і кажуть, ми вас запрошуємо, або потрібно попрацювати там з нашими колегами. Або ми приїжджаємо, вони вже знають, що це будуть які-небудь заняття, і неважливо, це будуть... арт-терапевтичні вправи, ми будемо там ходити, як всі кажуть, триматися за ручки, передавати м'ячик, або ми просто будемо проводити бесіду і про щось розмовляти. А чи часто взагалі звертаються от саме за індивідуальними консультаціями? Ну, так вже, напевно, в нашому суспільстві пішло, що не дуже бояться люди проявляти свої почуття, емоції. За індивідуальними звертаються не так часто, але все-таки звертаються. Це прекрасно, так, тому що знаємо про ці стереотипи всі в суспільстві, так. Намагаємося з ними теж працювати. А скажіть, будь ласка, чи, можливо, є у вас якісь програми з ретритами прямо для рятувальників і рятувальниць? Ну, саме такі направлення, як ретрити, у нас немає, але у нас є медико-психологічна реабілітація. Коли, якщо людина брала участь в ліквідації якоїсь надзвичайної ситуації з загибелю людей або без загибелі людей, то людина направляється на медико-психологічну реабілітацію. Так, у нас всі мають можливість пройти цю медико-психологічну реабілітацію. Є реабілітаційний центр саме наш Державної служби з надзвичайних ситуацій. Багато хто звертається і всі залишаються задоволеними. Це добре. А таке, можливо, незручне питання про... чи знаєте ви випадки, коли люди прямо отійшли з професії, тому що тут, ну, просто не витримували за останні, особливо більше вже, ніж 2 роки, так, повномасштабного вторгнення, ну, коли ось просто прямо пішли з професії, тому що не витримали цього тиску психологічного? Звісно, такі випадки є, і навіть це було на початку, не так, як уже протягом 2 років, а на початку, тому що люди розуміли, що вони цього не витримують, їм важко, і задля збереження свого ж ментального здоров'я вони обирали себе, скажімо так. Зрозуміло, дякую. І хотілося б ще запитати, чи можуть цивільним психологічно допомогти після от прильотів? Тобто, чи залучаєте ви до допомоги, ну, просто звичайних людей? Просто ви бачите, що комусь гірше, хтось прямо от в шоковому стані, наприклад, а поряд стоїть теж цивільна людина, але ви бачите, що з нею все більш-менш нормально. Чи залучаєте ви таких людей для допомоги іншим? Звісно, залучаємо, і це навіть підсилює...
впевненість людей в тому, що я почуваюся добре і я ще можу допомогти комусь. Ми їх так заохочуємо, так би мовити. Так залучаємо. Також ми працюємо, співпрацюємо з волонтерськими організаціями. Є одна волонтерська організація, яка також завжди готова приїжджати на місця ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій для допомоги нам. Це також психологи, кваліфіковані, і ми разом з ними співпрацюємо. Я дякую за цю розмову Анастасії Сенько та Вадиму Потеряхіну, психологам Державної служби з надзвичайних ситуацій Харківського гарнізону. Дякую, друзі, за увагу.